Україні встановили пам'ятник першому та єдиному за часів незалежності космонавту Леоніду Каденюку. 19 листопада 97-го року він на кораблі НАСА «Колумбія» здійснив свою мрію – полетів в космос. Відтак в космосі побували український тризуб і прапор, та пролунав гімн Незалежної України. Каденюк сподівався, що в нього будуть гідні послідовники, і сам мріяв полетіти в космос вдруге, але його життя обірвалося на 68-му році. Це перший в Україні пам'ятник Леоніду Каденюку. Встановили його в рідних для космонавта Клішківцях. Планували зробити це ще 20 років тому. Та тоді астронавт попросив звести для села нову школу. Ми були друзями, ми були сусідами, ми живемо, жили принаймні, буквально на віддалі 300 метрів один від одного. Колись товариш, сьогодні Анатолій Танащук – директор школи. Вона одна з кращих на Буковині. Для трьох сіл, які об'єдналися у громаду, школа стала опорною. Вони можуть бути льотчиками, можуть бути пілотами, але щоб вони ставили перед собою мету, і тієї мети досягали, і були такими людинами, як наш космонавт. Клас, де навчався Каденюк, не зберігся. Його переобладнали та створили Центр економічного розвитку громади. Натомість тут є музей легендарного земляка – один з 30 музеїв дослідження космосу, які діють в Україні. Кожна людина хоче полетіти в космос. Екскурсію проводить 14-річний Володимир. Розповідає, Каденюк дописав собі рік у свідоцтві про народження, щоб вступити в льотне училище. Стає випробувачем, потім пробився в загін астронавтів. Його обрали командиром корабля багаторазового використання «Буран». Тоді політ не відбувся через розпад Союзу. Леонід Каденюк продовжив наполегливо працювати, і 19 листопада 1997 року на кораблі НАСА «Колумбія» Каденюк таки полетів у космос. Політ тривав 15 з половиною діб. Щоб полетіти в космос, Леоніду Костянтиновичу потрібно було досконало знати біологію. Коли йому потрібні були ці знання, повернувся в Клішківці до своєї вчительки біології, і вони разом з нею готувалися до польоту в космос. До рідної школи Каденюк повертався не раз, вчився все своє життя. В космічному польоті провів 11 експериментів із ботаніки, навіть вирощував ріпак. Тут привітання від Леоніда Кучми із завершенням польоту. Працівники НАСА були вражені рівнем українського астронавта. Підготовка до польоту була титанічною, адже напередодні Леонід Кучма особисто говорив з Білом Клінтоном, домовляючись про політ українця. Політ Каденюка – це перш за все політичний крок. Коли два президента Сполучених Штатів і України домовились про політ українського космонавта на борту американської експедиції, тому я вважаю, що це саме головне було. Леонід Каденюк був ініціатором створення екологічної конституції світу. Україна в десятці держав, що займаються космічною галуззю, а таких у світі 70. Та одна із шести країн світу, яка має закритий цикл створення ракет-носіїв. 70% вітчизняної космічної продукції експортують. Утім, ракетно-космічна галузь ледь животіє. За 27 років незалежності ми запустили 162 ракетоносії власного виробництва і запустили 380 космічних апаратів на замовлення 24 країн світу. Леонід Каденюк – автор 5 наукових праць, постійно підтримував себе у формі і мріяв вдруге полетіти у космос. Та цього так і не сталося. Він помер на 68-му році життя і до останнього сподівався на появу нових українських космонавтів. Саме тому в рідному селі мріяв мати не пам'ятник, а нову школу для дітей. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV.